За останні добу в Одеській області зафіксували 1147 нових випадків інфікування. З початку пандемії були інфіковані 49 985 осіб. Від ускладнень, спричинених ковідом, з життя пішло 8 жителів регіону. За весь час коронавірус забрав життя майже 600 людей. Натомість побороти недугу вдалося 432 жителям області. В опорних міських відділеннях інфекційної лікарні вільними залишаються 42 ліжка. В свою чергу очільник МОЗу Максим Степанов заявив, що суми видатків на медицину недостатньо для підвищення зарплат медика. Він планує зустрітися з головами парламентських фракцій щодо необхідності збільшення видатків на медицину в держбюджеті на наступний рік. Зазначу, що останніми тижнями поширюються чутки про відставку екс-губернатора Одещини з посади міністра. Мені здається, що ми повинні розірвати це коло страху, це коло незрозуміло чого, в чому ми знаходимося 29 років. І нарешті почати фінансувати нашу медицину, а як наслідок фінансувати себе, своє здоров'я, своє життя на тому рівні, на якому ми повинні це робити.